Зеленський досі жодного слова не сказав про вбитих представників ТЦК, військовослужбовців ТЦК. Жодного слова. Про напади жодного слова. Про використання необґрунтованої сили з боку ТЦК жодного слова. Взагалі, він мовчить про всі проблеми. Про побиття, про покарання, про все. Він мовчить, він переляканий. Тоді він думає про вибори, а не про... Тоді він політик, а не державний діяч. Бінго! Але державі від цього шкода. І зараз замість реальних змін відбувається знову імітація бурхливих дій. Стало відомо, що ТЦК реформують та розділять соціальну функцію та функцію призиву. Замість ТЦК з'явиться офіс призиву або офіс комплектування. Ти бачиш, от буде точно слово «офіс». Це ідея з Офісу президента. В них всюди офіси. Офіс президента, офіс прокурора, офіс простих рішень, бек-офіс Міндіча і Алібаби. Офіси є, ефективних дій в інтересах держави немає. До речі, а ти знаєш, скільки часу і грошей знадобилось для переформатування військкоматів у ТЦК? Роки. Але вже Арахамія повідомив, що 2 мільйони ухилянтів знимуть з розшуку. Ну, такий пряник дають, про батіг поки мовчать. То що це за рішення і як вони допоможуть, і чи допоможуть вони вирішити проблему? Бо мені здається, у нас незабаром можуть бути знову і напади на представників, на військовослужбовців ТЦК, і побиття до втрати свідомості мобілізованих, і необґрунтовані напади. Ми бачили, що на Балуха напали і побили взагалі. То в мене запитання до тебе. А скажи, будь ласка, вони що, будуть просто спостерігати, як проблема заглиблюється? Можуть не просто спостерігати, а зацікавлено. Це ж теж зацікавлено в чиїх інтересах? Бо в Кремлі кожну проблему з ТЦК підсвічують і аплодують їй. Більше того, коли Зеленський зірвав мобілізацію, розігнавши всіх військомів, які були, відкурковували 23 року, так, відкурковували найдорожче шампанське в Кремлі. Про це казали всі. Це була найкраща спецоперація, яку протягнули. Чому Зеленський, хто йому порадив, досі невідомо, але він був в захваті і Кремль йому аплодував. Потім, коли він відмовився мобілізувати протягом року 450 тисяч людей, навчати їх від півроку до року, як пропонував Генштаб, начальник Генштабу Шаптала, головком Залужний. І вони пояснювали тоді, якщо ми це не зробимо, ми втратимо Авдіївку, Солідар, все інше. Так і відбулося. Зеленський розуміє, що це наслідки його дій. Зараз знову мовчання і знову погіршення ситуації. Слушай, ну давай відверто казати. Він штовхає країну до наступних проблем. Ситуація, якщо не покращиться, якщо не з'являться мотиваційні програми, якщо не з'явиться, а мотивувати можна або, ти знаєш, матеріально, або страхом відповідальності. Інших мотивацій не існує. Але це треба робити. І нічого немає. Військовим не підіймають навіть зарплатню, підіймають кому завгодно, депутатам, помічникам, правоохоронцям, прокурорам з псевдоінвалідністю. Про військових мовчать. То скажи мені, будь ласка, як можна вирішити проблему, якщо не просто її ігнорувати, а навпаки заглублювати її? Я не знаю, в мене дійсно це проблема. І я тобі скажу більше. Я коли говорю з військовими, вони кажуть тільки одне: ну ми ж закінчуємось. Ми не бачимо зранку до ночі по всіх каналах зв'язку, які тільки є, щоб розповідали про те, що відбувається на фронті. У нас навпаки ще заява головкома Сирського: ми перехопили стратегічну ініціативу. На окремому участку фронту так. А про інше чому мовчать? А про те, що як поповнення відбувається, чому мовчать? А про те, що Рубікон робить зараз з нашими пілотами, чому мовчать? А про те, що не вистачає пілотів не вистачає, лікарів не вистачає, діловодів не вистачає. Євгена, діловодів, це взагалі треба, це не піхота, не пілот. Діловоди, ремонтники, зв'язківці. Мені комбриги розповідають, які вакансії зараз вільні, це взагалі не бойові посади. Але нема людей. Може, ми маємо звернутися до вищого навчального закладу, який закінчував Володимир Олександрович Зеленський, і спитати, яка в нього була оцінка з менеджменту, чи з основ держави і права? Може, в цьому все коріння? Ну, хто ж його брифінгував, я використаю таке модне слово,
Не можна ж за 1500 днів широкомасштабного вторгнення не торкнутися цієї теми взагалі свідомо. Ну, я так думаю, що не можна. Чи можна? Ну, Володимир Олександрович довів, що можна. Більше того, він доводить, що йому це вдається. Я не знаю, як це може статися. Я дійсно не розумію, для мене загадка. От я тобі чесно кажу, для мене це загадка. І от хай наші глядачі напишуть, от скажіть мені, будь ласка, друзі, напишіть чесно, от як ви вважаєте, залишати все так, як є, це норм? Чи все ж таки треба займатися цими питаннями, вирішувати їх навіть стратою рейтингу або втратою якоїсь там долі популярності серед свого електорату, але рятуючи країну? Ну тому що гарні реляції, якими зараз наповнений інформаційний простір, трохи не відповідають дійсності. Так, Україна нещадно б'є по нафтопереробній галузі Росії. Так, Україна перемагає на деяких ділянках фронту. Але фраза «деякі» – це не стабілізація фронту і не весь фронт. Нам просто не вистачає людей. Якщо б зараз вистачило людей, ми б вже дійсно перемагали. І гнали б росіян в бік Москви. Але ж цього не відбувається. Добре, що і у Росії величезна кількість проблем з поповненням. Це нас рятує. Ще більше нас рятує, що в них тотальна корупція на всіх напрямках. Це дійсно. Але сподіваючись, що тільки проблеми ворога нам допоможуть, замість того, щоб вирішувати свої, мені здається, важко досягнути позитивного результату. Ну просто, от знаєш, я торкнусь однієї ініціативи Міністерства оборони, куди прийшов Михайло Федоров, якого там очікують від нього серйозних проривів. І він сказав, що ми збираємось конкурувати, ми збираємось в тому числі залучати іноземних громадян. Ця ідея, безумовно, має право на життя, але ж Росія це робить вже протягом тривалого часу. У нас теж є іноземні добровольці. Проте, ну, мені здається, що це саме добровольці. А Росія густим гребінцем забирає людей з країн глобального півдня. І ми що? Ми готові тут поконкурувати з сумою контракту? Чесно кажучи, на жаль, є сумніви. І, ну, доки в нашій державі не буде наростати розуміння того, що ми не повинні забувати про те, що Росія веде проти України екзистенційну війну, ми будемо стикатися з проблемами. Це, на жаль, реальність. Ти правий, а ще треба додати, що поки триває протистояння між Фьодоровим і Сирським, бо Фьодоров хотів збити Сирського, а Сирський заручився підтримкою з боку Зеленського, і це не вдається, то, як сказав один з командуючих родів військ, в мирний час така конкуренція була б корисна країні. Під час війни це трагедія. Мені здається, що ми постійно живемо в трагедії. Це 100% ненормально. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть, це важливо. І дякую, що підписуєтесь і на мій канал, і на канал Євгена Мада. В описі є посилання на його канал. Пишіть, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Дякую, що ви активні і не пасивні. Пане Євгене, скажи мені, будь ласка, ну вже не для кого не секрет, що депутати проголосували за там один закон з тих, який потрібен був для голосування для МВФ, і за півзакону він пройшов перше читання, але деякі закони взагалі не пройшли, це про ФОПів, це про посилки. При цьому всім відомо, що депутатам пропонують зараз 5 мільйонів гривень так званого соцпакету на округ, який вони можуть використати, як вони вважають, направити на потрібні їм компанії, на потрібні напрямки. От, різні історії є. Раніше це звучало стабільно. Підкуп. Оце був підкуп. Зараз так само, але з врахуванням нюансів сьогодення. Це нормально чи не нормально? Це перше. І що вони мотивовані тільки таким проголосувати, але за все інше не голосують. То здолали кризу чи не здолали? І, до речі, депутати кулуарно кажуть, що у владі нарешті є домовленість з НАБУ і САП про зменшення тиску на нардепів. Це мені сказали декілька слуг, їм це пояснили, пообіцяли. НАБУ і САП це спростовують, кажуть, нічого такого, ну взагалі всі спростовують завжди всі домовленості, а потім ми бачимо, що, наприклад,
нема підозри Єрмаку і Шефіру. Наскільки взагалі це може відповідати дійсності, і чи подолана криза в парламенті, чи це битва і гонитва за бабло, яку ми спостерігаємо під назвою парламентська криза? Я вже говорив, що псевдомонобільшість, яка не хоче переформатовуватись, не хоче шукати якісь можливості для власного зростання, для ухвалення законів. На мій погляд, люди, які присягали служити державі в 19-му році, коли вони були в шоколаді, вони мали більшість, мають і зараз. Ну, тобто це свідчить про те, що в їхній картині світу немає розуміння відповідальності, фактору відповідальності. Вони не хочуть цієї відповідальності. Якщо вони не хочуть відповідальності, то як ми їм можемо допомогти? Я не знаю, чесно. Тобто, ну, Шефір і Єрмак, вони в будь-якому випадку не мають депутатських мандатів. Хоча, звичайно, підозра що одному, що другому, вона була б достатньо показовою. Можливо, НАБУ і САП бояться, що вони підозрою цим панам покажуть депутатам, що немає недоторканих, і, відповідно, почнеться паніка. Просто будуть, як в радянській міфології, коли там Ленін кинув студентський квиток Казанського університету під час студентського протесту, то так депутати будуть свої депутатські посвідчення кидати, слуги. Уявляєш, як це? Я там відмовляюся від депутатських повноважень, іду в сантехніки. Я відмовляюся від депутатських... Чекай. Ні. Я відмовляюся від депутатських повноважень і посилюю оборону Покровська. Це красивіше. Ну, ми не можемо цього вимагати від людей. Ми не можемо вимагати, але це підтверджує, що людина державник. Оце підтверджує. Бо я знаю, де зараз служать народні депутати України мого скликання. Деякі служили, ти знаєш, разом зі мною в одній бригаді. В Бахмуті я, наприклад, служив разом з Ігорем Луценком. Я знаю, де служать ті чи інші депутати, діти можновладців. До речі, і діти депутатів цього скликання я теж знаю. Але, на жаль, ну, я сказати не можу, бо це підстава, це відверта підстава. Але можу сказати, що це діти депутатів від опозиції. І я це знаю. І знаю, де служить син екс-генпрокурора. І знаю, де служать сини і донька, до речі, одної судді. Судді, ще раз кажу. І знаю, де служать діти доволі високопосадових силовиків. І служать, справді служать, і воюють. І, до речі, як би ми хто не ставились, я розумію, що це багатьом не сподобається, але я знаю, що справді воює в ГУРМО брат Єрмака, і я це знаю. І більше того, знаю, що Єрмак йому не допомагає грошима. Це взагалі окрема історія, бо той вимушений зробити збори для того, щоб там закривати якісь питання. Це не жарт. Мені коли гурівці про це розповідали і там доводили, я був трохи шокований. Але питання в іншому. Питання в тому, що ці люди залишилися тими всіми випадковими пасажирами, які потрапили на автобусі під назвою Володимир Зеленський до влади і ніяк не змінилися. А більше того, вони частково, частина з них досі бачить себе частиною майбутнього України, майбутньої політики України. Я не жартую. Люди завжди різні. І основа демократії полягає в тому, що ми маємо усвідомлювати, що люди різні. Власне, я ненавмисне пожартував про депутатів, що вони, мовляв, будуть скидати з себе депутатські повноваження, але я думаю, що чим ближче до осені, тим більше буде запит на те, щоб люди показали себе якось, ну, що вони ще можуть робити за цей час. Тому що у мене є таке відчуття, що рішення, які ухвалюються, а ще гірше не ухвалюються Верховною Радою, вони суттєво загострюють ситуацію. Тому ми, ну, опиняємось в пастці. Ми живемо в законі про втрачений час, згаяний час. І це, на мою думку, ну, дуже, дуже серйозно. І дуже проблематично.
Мені навіть немає що тобі відповісти на це або опонувати якось. Я погоджуюсь з тобою на 100%.